там же шини палять. Шановні, давайте, будь ласка, будьте уважні, що ви голосуєте. Яке питання? Вносити порядок дані, вчити до порядку дані. Питання про ліквідацію правління комунальної власності Тернопільської міської ради, старої юридичної особи. Ставлю на голосування. За. Пропонується включити до порядку денного питання про ліквідацію департаменту економіки підприємства управління комунальним майном старої юридичної особи. Ставлю на голосування. Скажіть, будь ласка, там депутатів не пускають. 38 за. Пропонується виконати порядок денного питання про надання безоплатного користування житлового приміщення громадської організації комунального Тернополя. Ставлю на голосування. Правоохоронні органи. Про Тернопільський навчальний виховний комплекс, загальна освітня школа 1-3 ступенів, правовий ліцей номер 2. Ставлю на голосування. 31 за. Пропонується доповнити порядок даних питання про погодження інвестиційних програм комунальних підприємств теплових мереж Тернопіль міста Комуненерго Тернопільської міської ради на 2014 рік. Ставлю на голосування. 35 за. Пропонується доповнити порядок денних питань про визначення розміру пайової участі у створенні розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Тернополя. Ставлю на голосування. 37 за. Пропонується доповнити порядок денних питань про надання безоплатне користування товариства соціальної аптеки на житлових приміщеннях. Ставлю на голосування. 36 за. Пропонується доповнити порядок денних питань про надання безоплатне користування приміщень Тернопільського міського комунального закладу Центр первинної медико-санітарної діагностики і оптопомоги. Ставлю на голосування. За вікном зніміть зразу. Бачите там як? Скільки людей? 35 за. Пропонується доповнити порядок денних питань про звернення Тернопільської міської ради до Кабінету міністрів України. Ставлю на голосування. 3-4 за. Рішення прийнято. Пропонується доповнити порядок денний про внесення змін до складу адміністративної комісії. Ставлю на голосування. 35 за. Пропонується доповнити порядок денний питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки площі 42 за адресою площі Героїв Майдану. Управління обліку контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради та приватним підприємством «Кром». Ставлю на голосування. 36 за. Також пропонується зняти за ініціативи автора питання номер 1, номер 38. Номер 58. Номер 203. Номер 240. 241. 242. 243. 244. 245. 246. 247. 249, 250, 250. Наші депутатів вже не пускають. 50. Чи є ще якісь пропозиції доповнення до порядку денного? У нас є люди, які зібралися під міською радою, думаю, що
Ми зараз запросимо їхніх представників газету, скажуть, що читають свої лами. Тобто, що може бути за фільм за позію? Крім того, в сесійній залі є присутні представники перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів міста Тернополі, які ми теж дамо можливість розповідати на початку сесії. Якщо